Є в історії України сторінки просто унікальні, про які, на жаль, не так часто згадують. Одна з них – участь у визволенні Болгарії під час війни 1877-78 років проти Османської імперії. Тільки назви полків, що брали участь в тих подіях, красномовно говорять про те, хто воював в їхніх лавах. Житомирський, Полтавський, Волинський. А такі героїчні полководці, як Йосип Гурко та Михайло Драгомиров, 146 років тому, 3 березня 1878 року, було підписано Сан-Стефанський мирний договір, що завершив визвільну війну. Болгарія відновила свою свободу і державність після п'ятивікового османського поневолення. Наш ліцей 23 кадетський корпус імені Володимира Великого пов'язують давні дружні стосунки з посольством Республіки Болгарія в Україні, нашими співвітчизниками болгарського походження. Тому що ми брати, тому що нас об'єднує спільна історія, православна віра, схожа культура і традиції. Керівник школи юного дипломата нашого ліцею Євген Смужков та вчитель християнської етики Андрій Юрченко провели відкритий урок «Україна-Болгарія. Діалог незалежних держав», під час якого діти дізналися про історію болгарського народу, про його зв'язки з Київською Руссю, про щільні культурні й духовні зв'язки між Україною і Болгарією. На заході був присутній представник Товариства дружби «Україна-Болгарія» Дмитро Стоянов. А 2 березня кадети 10 А-класу ліцею 23 кадетський корпус імені Володимира Великого встали у почесній варті, щоб вшанувати пам'ять українських воїнів і болгарських ополченців, похованих на військовому цвинтарі на Київському Печерську, провулок Звірінецький, 14. Напередодні Дня визволення Болгарії тут відбувся урочистий мітинг за участі представників посольства Республіки Болгарія в Україні, Товариства дружби «Україна-Болгарія», Товариство болгар України «Родолюбія», громадського об'єднання «Болгарське народне зібрання», українців болгарського походження, громадян Болгарії, що мешкають в Україні. Був відслужений молебень за спочин душ загиблих воїнів. Від посольства Болгарії в Україні виступив очільник консульської служби посольства пан Георгій Костурков. Від Товариства дружби «Україна-Болгарія» слова пошани та вдячності загиблим воїнам промовили президент товариства професор Сергій Петков та член правління, асистент кафедри слов'янської філології Національного університету імені Тараса Шевченка пані Тетяна Доценко. Після коротких промов учасники мітингу поклали до пам'ятника квіти. Усі згадували добрим словом нині покійного Юрія Івановича Сідих, багаторічного керівника Товариства дружби «Україна-Болгарія», який свого часу ініціював і здійснив встановлення цього пам'ятника. З Плевна та Шибки поранених бійців доставляли в київський шпиталь. Тільки тут можна було зробити складні хірургічні операції, відновити обморожених. На жаль, багато бійців врятувати не вдалося. Їх поховали на Київському Печерську. Зараз тут є пам'ятник, є місце, де можна згадати героїв і подякувати їм за визволення нашої братньої слов'янської православної країни – Болгарії. У день визволення Болгарії 3 березня
Кадети прийшли до пам'ятника учаснику визвольної війни 1877-78 років болгарському народному герою капітану Петку Воєводі. Тут разом з представниками болгарського посольства та громадських організацій було покладено квіти та згадано про героїчні сторінки нашої спільної історії. Урочисту промову зачитав виконуючий обов'язки надзвичайного і повноважного посла Республіки Болгарія в Україні пан Герман Ванчев. В цей день також було відслужено молебень за болгарським обрядом і болгарською мовою. Царю небесні утеши телю душі на істину, якою ти сина всякий день всічку сповняваш, сокровищу неблагати, подати на живота, дойдіся вселів нас, і очисті не всяка скорнутої, спасі благі душі тені, святі Божі, святі крепкі, святі безсмертні помілуні, святі Божі, святі крепкі, святі безсмертні помілуні, святі Божі, святі крепкі, святі безсмертні помілуні. Після заходу усіх присутніх запросили до посольства Республіки Болгарія в Україні на урочистий дружній фуршет. Болгари і українці спілкувалися як справжні друзі і партнери, згадували спільну історію, фотографувалися, обмінювалися ідеями щодо майбутніх спільних проєктів. Ми впевнені, що наша дружба буде зміцнюватися і розвиватися, адже нас об'єднує глибоке минуле, бурхлива сучасність та щасливе майбутнє. Честіт празнік, скипі приятелі!